Всім доброго дня. Сьогодні у нас температура піднялася більше. На сонці вже десь є приблизно 18-19 градусів. І якщо раніше літали декотрі тільки, то сьогодні вже вилетіли всі, навіть зимуючі отводки, які раніше не хотіли літати, то всі, які перезимували, сьогодні вийшли на обліт. Дуже чудова погода сьогодні. Сьогодні 22 березня. На сонці десь, як вже говорив, десь є 18-19 градусів. Вже хоч з цього можна себе трошки потішити тим, що дівки перезимували, хоча і втрати, невеликі втрати. 5 невеличких відводків, які зимували, не перезимували по вині канді, тому що закінчувалися у них корми, і я поставив, дав їм канді. І то канді вони навіть не пробували, і так і загинули. А сьогодні дуже чудово всі сім'ї вийшли на обліт. Ось так вони всі літають. Дуже прекрасно такий гул стоїть. Декотрих сім'ях, котрі раніше вилітали на обліт, вже почали пильцю носити. Так що, як би воно не було, де би воно не було, на вуликах посідали, віддихають жінки після того, як політали трошки. Ось ці сім'ї, це всі основні сім'ї, які працюють. Тут геть дуже красиво. Серце вже радіє, то так багато переживань є. А ще було переживання за бджілок, що як перезимують, не перезимують, але слава Богу, перезимували гарно і розпочинають свою роботу. Зараз вертаюсь назад додому, візьму полоски, буду ставити полоски від кліща. Треба всім поставити. Полоски брав. Так що вже які полоски буду ставити і як буду ставити, вже покажу. Все, всім гарного дня, чистого, мирного неба над вашими головами. Нехай вас береже всіх Господь, адже все тільки в Господніх руках. Слава нашому Богу! Слава військовим, які сьогодні захищають нас. І Україна, то є Божа земля. Ми переможемо. Всім пока!